Пройшло більше року, і дзвінки, стуки тенісних м'ячиків знову заповнив приміщення Покровської дитячо-юнацької спортивної школи. Цього разу ракетки у руках тримають співробітники управління сім'ї, молоді та спорту. Захід приурочили до Всесвітнього дня здоров'я. Його відзначають ще з середини минулого століття – від дати заснування Всесвітньої організації охорони здоров'я у рамках ООН. Буде прийнято участь 20 чоловік, з них 15 чоловіків, 5 жінок. Також будуть приймати участь ветерани спорту. Всі дуже з великим настроєм прийшли, з перемоги хочуть всі. Серед гравців турніру і тренер зі змішаних єдиноборств та бойового самбо Артем П'ятихатка. Настільний теніс для нього – це справа незвична. Поки стежить за рахунком та підтримує своїх колег. Это отличное мероприятие, вместе встретиться, провести турнир. Как вы слышали об этих соревнованиях, все с радостью приняли участие, все довольны, счастливы, и пусть победит сильнейший сегодня. До того ж, днями він разом із вихованцями повернувся з Києва. Донеччину на всеукраїнських змаганнях представили гідно, виборовши низку призових нагород. По результату цих соревновань ми приймемо участь в маї місяці з 11 по 15 мая чемпіонаті Європи в Словакії. Буду їх настраювати, підтримувати, поїдемо за новими побідами. Вихованці ж ДЮСШ нині спортивний заклад не відвідують. Заняття з настільного тенісу відбуваються дистанційно. До введення військового стану ми приймали змагання різних рівнів, включаючи від міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародні турніри. І ми дуже вже сумуємо за цими турнірами і хочемо, щоб як скорше настав мир і ДЮСШ знову стало ареною для спортивних змагань. Намагаємося якось залучити нашу молодь до занять, тому що рік війни, ми розуміємо, що вибили наших основних спортсменів з спортивного фронту. Яскраво те, що ми особистим прикладом показуємо підростаючому поколінню, всім жителям нашої громади, що займатися спортом потрібно і це ніколи не пізно. Планів достатньо, каже Віталій Щербинка. З приходом тепла хочуть влаштовувати і інші подібні активності вже просто неба. Що ж стосується дружнього турніру із настільного тенісу, то окрім визначення кращого у грі, усі учасники невеличкого змагання отримали заряд гарного настрою та відволіклися від буденних проблем.